я тут народилася, я тут живу, тут народились мої батьки і всі предки. Наша країна має дуже красиву природу. Це ліса, озера, степи, гори в нас є так само. У нас є моря, річки. Вони завжди ходять на все злі, на всі ці речі, які в цій країні. І якщо вони не хочуть тут бути, нехай в цій країні, нехай вони їдуть в ту країну, яка їм там подобається. Гарні обличчя, щоб не ходили такі всі засмучені, щоб не було сміття. Я тут вчуся. І я в майбутньому хочу прославити цю країну. Якщо я, наприклад, стану хорошим диригентом, то я зможу виступати на всіх, всіх країнах, але я сама буду з Львова, чи з цієї країни. Кажуть, всіх в країнах добре, але в своїй країні найкраще.